Соціальний тиск через пости, перепости, лайки та дизлайки. Хто б міг подумати, але через соцмережі можна відновити справедливість, домогтися свого та навіть перших осіб держави змусити діяти. А конкретні історії тому доказ. Днями соцмережі облетіла новина про жорстоке побиття собаки у місті Яготин Київської області. Розголос у цій історії надала користувачка Фейсбук Ірина Мурга. Власне, вона на своїй сторінці розмістила відео. Ось подивіться, відзняла, як її сусід лопатою б'є свого собаку. Почуємо авторку поста. Эти удары были слышны на расстоянии больше, чем, не знаю, метров 20-30. Сейчас собаки не видно. Скорее всего, она в будке. Жива или нет, дай Бог, чтобы была жива. До будинку шкуродера авторка поста викликала поліцію, але ті, за її словами, бездіяли. Полиция города закрывает глаза. Даже не подойдя к будке, они уезжают. Большинство маньяков, чьими жертвами были дети и женщины, начали с животных. Только мы можем это остановить. Якось вплинути на місцевих поліцейських Ірина Мурга вирішила за допомогою соцмереж. Її допис про жорстоке поводження з твариною став дуже резонансним. Назбиралося понад 900 так званих емодзі, понад 5 тисяч людей зробили репост. Загалом понад 20 тисяч користувачів соціальних мереж подивилися жахливі кадри. Люди почали вимагати пояснень від правоохоронців. І що ви думаєте? Вони таки відреагували на інцидент. Після суспільного обурення змушені були відкрити кримінальне провадження. Надана інформація знайшла своє підтвердження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Санкція статті передбачає арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Те, що відкрили кримінальне провадження, це вже досягнення. Тепер сподіваюся, що мучитель нещасного собаки не залишиться непокараним. А я продовжую. Як би нам того не кортіло, але зима не відступає. Негода вирує по всій Україні, тож питання прибирання снігу з доріг навіть у березні залишається актуальним. А як же справляються наші комунальники? За цим пильно стежать користувачі соцмереж. Так у Фейсбук потрапили доволі цікаві кадри. Подивіться. Таке собі ноу-хау від київських комунальників. Далі без коментарів. Те, як у Києві співробітник комунальної служби по дорозі розкидує брудний сніг, опублікували у спільноті «Київ автомобільний». Ви бачите, водій спочатку загрібає сніг з узбіччя, а далі висипає на проїжджу частину. Хоча законом це суворо заборонено. Це небезпека для автомобілістів, які проїжджають повз. Кадри у Фейсбуці стали дуже резонансними. Наразі зібралося 240 тисяч переглядів, близько 4 тисяч людей зробили репост. Користувачі соцмереж обурилися. Послухаємо коментарі. Да это всю жизнь делали при плюсовой температуре, раскидывали снег по дороге. И что, по новым законам сколько лет лишения свободы? Дії комунальників потрапляють під статтю «Пошкодження автомобільних доріг, вулиць». Санкція статті передбачає штраф у розмірі 340 гривень або громадські роботи, а також накладення штрафу на посадових осіб, відповідальних за утримання доріг та вулиць. Он создает аварийно-опасный участок для водителей. Недавно ФБ был пост группы нацполиции с призывом не бросать снег на проезжую часть. Риск ДТП. Я так подумала, якщо відео переглянули більше 200 тисяч людей, то очевидно, що чиновники з Київської міської адміністрації його бачили також. І не помилилася. В комунальній корпорації «Київавтодор» кажуть, про інцидент буквально днями дізналися з соцмереж, зараз проводять перевірку і пізніше обіцяють повідомити подробиці. І насамкінець про те, як місцеві жителі невеличкого містечка на Закарпатті через Фейсбук добиваються від влади встановлення пандусу. На все місто він лише один. Це ганьба. Місцевий житель Виноградіва Закарпатської області Золтан Вайда у Фейсбук розмістив пост. Закликав місцеву владу встановити пандус на центральному перехресті. Давайте послухаємо Золтана Вайду. На перехресті вулиць біля фонтану з одного боку зроблений пандус, а з іншого – ні. Сьогодні мені довелося бачити протягом години 5 молодих мам, в яких виникали труднощі з переходом вулиці Станційна. Я не будівельник і не дорожній працівник, але десь в думках розумію, що це питання вирішити для когось – один телефонний дзвінок. Вірю в силу Фейсбук. Сила ФБ спрацювала. Під цим дописом понад 300 людей залишили так звану емодзі, а головне – у коментарях відписалася чиновниця, депутатка Виноградівської міської ради Закарпатської області Еліса Сідей.
Обов'язково передамо Степану Бочкай ваше прохання. Я думаю, всі депутати міської ради підтримують вас. Степан Бочкай – це міський голова Виноградіва. Інформація з Фейсбук до нього, сподіваюся, таки дійшла. Знаєте, завдяки соцмережам можна достукатися та вплинути на високопосадовців. Вони почали лякатися осуду у соціальних мережах. І це дає надію. Пам'ятайте, соціальний тиск – це ми.